Володимир Цирик родом із села Углі Тяшівського району командував ротою і наганяв жах на бойовиків. 9-та рота 93-ї механізованої бригади від самого початку воєнних дій тримала фронт у Пісках. Потім підрозділ перекинули на Луганщину, де 23-річний Володимир і потрапив у ворожу засідку. Роботи та ГС противника по нашим позиціям, як прийняв. Там молодий хлопець загинув. 20 липня тіло бійця зустрічали навколішках вже у рідному селі. В останній шлях Володимира Цирика наступного дня проводжали сотні людей. Минув рік, як не стало Володимира Цирика. У річницю загибелі мужнього солдата чимало людей прийшли пом'янути його у рідне село Угля. Тут на честь героя відкрили пам'ятну дошку. Присутній на жалобній церемонії заступник командира добровольчого батальйону ОУН Василь Спанчак згадав останні слова бійця перед героїчною смертю. Коли він же був тяжко поранений і нас оточували, і коли ми підійшли до нього, надали допомогу, він витягнув пістолет, перезарядив, лежачи на землі, положив собі на груди і сказав: «Я тим уродам не здамся». Вшанувати пам'ять героя у сквері біля сільської ради зібралось багато людей, а це рідні, друзі, товариші по службі, волонтери та інші небайдужі. Підтримати рідних Володимира прийшли і батьки загиблого в зоні АТО Олександра Шимона, якому 2 роки тому так само відкривали меморіальну дошку. Я сьогодні прийшов підтримати, так як наш земляк героїчно загинув на цій війні, так само, як і мій син віддав життя за наше благополуччя. Мій ще один син ще знаходиться там, у зоні бойових дій. Так що і пишаюсь, і боюсь. Зі сцени присутні невпинно дякували батькам загиблого за те, що виховали справжнього патріота. Мама Володимира пишається героїчним вчинком сина. Водночас не може собі пробачити, що відпустила кровинку на смерть. Звістку про нього я отримала на роботі від нашого волонтера. Я перед тим днів буквально з ним говорила по телефону, і він мені запевнював, що мама, тут тихо, в мене все нормально. Я чекала його у відпустку. Про те, що я зрозуміла, що його вже немає в живих, я не бажаю нікому пережити того горе, яке я вчула того дня. Світлані Бокоч, першій в Україні матері загиблого військового, на жалобній церемонії вручили почесну відзнаку орден матері бійця АТО, привезену із Києва. Відтак священники провели панахиду за загиблим та освятили меморіальну дошку.